День Конституції України – одне із головних свят нашої держави. Проте цьогоріч в умовах повномасштабної війни в Сумах вирішили обійтися без масових святкувань, каже міський голова Олександр Лисенко. Розпочали відзначення із традиційного покладання квітів до пам'ятника Тарасові Шевченку. Ми сьогодні не святкуємо, ми просто відзначаємо цей день. День, коли була проголошена Конституція нашої незалежності. Основний документ нашої держави. Є три символи нашої держави – це гімн, герб і прапор. Але є ще основний документ. Можна сказати, що це четвертий символ. Бо саме в цьому законі прописано, як ми повинні жити, які у нас є права, що ми можемо робити, що ми не повинні робити, і прописані також наші обов'язки. Обов'язки захищати свою країну, свою землю, своїх рідних і близьких. Саме цих принципів неухильно дотримуються наші захисники, військові та члени добровольчих формувань. Стійкість, воля, мужність і відданість Україні допомогли стримати ворога і звільнити Сумщину від російських загарбників. Сьогодні з нагоди державного свята міська рада вирішила відзначити захисників грамотами та подяками. Звертаю увагу на те, що раби ніколи не можуть звільняти вільних людей. Ми з вами вільні люди. Я пишаюся тим, що я українець. Я пишаюся, що мене оточують от такі справжні українці, справжні громадяни нашої держави, які в скрутний час взяли в руки зброю. І на даний момент ми відстояли наше місто і нашу область. Дуже важко Україні. Але щоб той ворог зрозумів, українська земля перетравила гітлерівських фашистів, перетравить і москальських рашистів. Перемога буде за нами. Слава Україні! Люди у нас мотивовані, дуже настроєні на те, щоб перемогти. Дати відсіч ворогу, перемога буде за нами, все буде Україна. Я хотів би подякувати. Ми пам'ятаємо з вами 24, 25, 26, 27. Ми пам'ятаємо з вами, як ворог відступив від міста Суми, як він вийшов за кордон, але, на жаль, не повністю. Для нас, як ніколи, сьогодні потрібна перемога. І вона точно буде. Вона точно буде перемогою України над Росією. Тому що є ви, тому що є Конституція, тому що є права і тому що є історія. У рамках відзначення Дня Конституції України на центральній вулиці нашого міста Соборній розгорнули ярмарок. У створенні цієї ярмарки брали участь як і працівники бібліотечної системи, так і читачі. До підготовки напередодні були проведені по бібліотекам філіях майстер-класи. Робили вони вироби, віночки, різної тематики, картини вишивали. А випічку вже сьогодні була підвезена. Випічка свіжа, смачна, тому підходять, беруть, допомагають. Чекаємо перемоги. Організовували без масштабу, кажуть у міській раді. Проте вирішили поєднати мистецтво із корисною справою. Усі виручені кошти від продажу товарів ручної роботи передадуть Збройним силам України. Завжди цей день відзначався у нас в місті. Напередодні саме Дня Конституції бібліотечна система по всіх філіях зробила такі свої заходи по залученню і працівників, і читачів до майстер-класів, до того, щоб підготовити цей ярмарок.
тут витвори своїми руками зроблені і своєю майстерністю. І ви знаєте, це також у нас всі наші заходи такі більш масові, які проводяться не великим загалом, але вони всі направлені на підтримку Збройних сил України, тому що, ну, без цього важко всім нам разом. Ми прагнемо перемоги, тому ми намагаємося усіма силами також залучатися до цього. От. Так що це такий ось захід у нас сьогодні по відзначенню Дня Конституції України. 4 місяці тому, 24 лютого 2022, день рашистського повномасштабного вторгнення в Україну. Прикордонники підрозділу Збройних сил України і Національної гвардії на прикордонній Сумщині прийняли перший бій. Цього ж дня ворожі танки з боку Харкова зайшли до Сум. Вогняне бойове пекло на вулиці Кондратєва біля кадетського корпусу. 6 поранених, 3 загинули. Горить російська техніка. Згодом більше місяця обласний центр знаходився у ворожій облозі. Але завдяки мужності бійців сумської тероборони росіян до Сум більше не пустили. Нині вперше з ініціативи командира 3-го батальйону Володимира Біцака його військові побратими на спільній прес-конференції. Ключову тему зустрічі озвучив міський голова. Ми повинні як міська влада підставити плече сьогодні щодо забезпечення добровольчих формувань, і ми це робимо. Ще 24 лютого. І коли були створені перші добровольчі формування, то ми зрозуміли, що обороноздатність буде залежати від координації Збройними силами, ТРО. І втретє, це сформування добровольчих підрозділів. Вони були сформовані згідно процедури, згідно закону про національний спротив. І зараз їх робота відбувається, можливо, не повністю досконало на юридичній основі. І можу вже сказати, що ми проводимо сьогодні співпрацю і перемовини з добровольчими формуваннями з інших міст, обласних центрів в першу чергу. З міськими головами я спілкуюся і задаю їм питання, як у вас це налагоджено, як ви це бачите. І щойно перед тим, як я до вас приїхав, вже є пропозиції зібратися радою голів добровольчих формувань в Києві. Це невеликий колектив, наших представників буде десь 5 від області, щоб ми з відповідними зверненнями на державний рівень вже підняли питання, як в подальшому буде організована дана робота, тому що сьогодні територіальна оборона – це важливий напрямок, і в подальшому, я думаю, що після перемоги він уже буде вдосконалений настільки, як це в Ізраїлі, як це в інших країнах, хто в постійному конфлікті з сусідами проживає. Я думаю, це точно буде існувати, і ми це розуміємо. Але як ситуація буде з добровольчим формуванням, як вони будуть здійснити свої обов'язки, повноваження і головну ініціативу, я думаю, нам треба про це розмовляти. Розмовляти публічно. У нас є порозуміння, ми бачимо їхню ініціативу. Наше завдання, як міської влади, підтримувати всіма можливостями. Це і фінанси, це і матеріальне забезпечення. Я думаю, в подальшому кількість добровольчих формувань буде дійсно, вона може бути збільшена. Але кожен з тих бійців, хто є представником, членом добровольчого формування, він повинен знати, яка у нього чітка, яке у нього завдання. І в цьому плані ми готові і в принципі, і проводимо на зараз співпрацю зі Збройними силами України, територіальною обороною, які безпосередньо координують і забезпечують керівництво, і не просто координують, а й керують процесами організації військової служби в нашому місті і в нашій області. Добровольчі формування працюють, і багато в чому, може це так, відсотків десь на 90, це залежить від керівників, від командирів, як вони здійснюють цю діяльність, як вони організовують сьогодні службу, як вони підтримують дисципліну. І в цьому можу тільки сказати, що ми з перших днів налаштували себе на те, що міська рада, виконавчий комітет повинен підтримувати на всі 100% і будувати цю систему добровольчих формувань і організації оборони в нашому місті таким чином, щоб коли це буде потрібно безпосередньо
при військовому зіткненні, щоб у нас було все повністю підготовлено, і була тісна співпраця і координація, і взаємодія зі Збройними силами України. До мене звертаються міські голови з інших міст і кажуть, яким чином вирішено юридичне питання щодо матеріальної допомоги, щодо виділення коштів, щодо фінансування, щодо матеріального забезпечення, ті ж самі паливно-мастильні матеріали, будівельні матеріали, забезпечення формою, забезпечення одягом, забезпечення всіми іншими, в тому числі і харчами, засобами і можливостями. Ми чітко сьогодні будуємо свою роботу на законі про національний спротив. Чітко взяли пункти цього закону для себе на озброєння. З юридичним управлінням це опрацювало, щоб кошти, які ми використовуємо сьогодні на обороноздатність і на забезпечення добровольчих формувань, щоб вони мали чітке юридичне підґрунтя щодо використання. Щоб це було в законному руслі, матеріальне забезпечення повинно бути. Зрозуміло, що воно не таке сьогодні, як це у Збройних сил України або ТРО, не таке, як в органах поліції, але ми над цим працюємо. І я думаю, що перші кроки, які зроблені щодо прирівнювання бійців добровольчих формувань до учасників бойових дій на державному рівні щодо пільг, це вже зроблено, а надалі, я думаю, будемо працювати. Перше заключення контракту – це буде 15 тисяч отримання кожним бійцем. І також зараз іде 6,5 тисяч на щомісячне забезпечення. Я думаю, що ми працюємо зараз над фінансовими можливостями щодо збільшення цієї цифри, ми це розуміємо також. Ну, але ми приймаємо рішення разом з командирами, разом з бійцями. Радимося, тому що ми розуміємо, що матеріальне забезпечення у нас тільки починається, і ті бази фундаменту декількох років роботи немає, тому що це перша ініціатива така була, і в законі про національний спротив це сказано, що створення добровольчих формувань, які сьогодні є на отриманні міської влади. Рішення приймаємо разом з командирами добровольчих формувань, тому що проблема у нас єдина, і рішення повинно бути єдине. І мета у нас єдина – це перемога. Для цієї перемоги, для спокою і забезпечення порядку і безпеки в нашому місті, ми для цього, в принципі, друзі, і працюємо. Хоча до 24 лютого вже було зрозуміло, що в цьому буде існувати потреба, але були перепони на законодавчому рівні. Після 24 лютого, по зрозумілим причинам, прийшло пришвидшення. І ті люди, які очолили добровільчі формування Сумської міської територіальної громади, вони з 24 лютого взяли зброю і стали на захист рідного міста від збройної агресії Російської Федерації. Тому, звичайно, з 24 лютого ми напружено на всіх рівнях, починаючи із добровольців, із міської влади, із підрозділами територіальної оборони, це 150-й батальйон територіальної оборони, 117-та бригада територіальної оборони почали працювати над узаконенням діяльності таких добровольчих формувань. Люди укладали контракти відповідні, контракт добровольця, і, звичайно, з метою запобігання, вірніше, повного забезпечення в перспективі соціального захисту тих людей, такі контракти набували чинності з 25 лютого 2022 року. З командирами тісно працюємо в питаннях не тільки соціального забезпечення їхніх підлеглих, але в першу чергу це матеріально-технічне забезпечення, вирішення тих завдань за призначенням, які стоять перед добровольчими формуваннями, які ставить перед ними військове командування. Це, звичайно, і укріплення відповідних рубежів оборони, створення фортифікаційних інженерних споруд. Це фактично по внутрішньому колу оборони лягло на плечі якраз добровольчих формувань. Тому, звичайно, і в цьому напрямку наполегливо працюємо, це і по забезпеченню і деревиною, і блоками, і інженерною технікою, підведення відповідних комунікацій, здійснення убезпечення громадян у будь-який час
доби. Чому? Тому що це здійснення контролю на блокпостах, здійснення контролю за порядком під час проведення комендантської години. Всі вимоги, які законні вимоги представників добровольчих формувань щодо дотримання громадського порядку, здійснення пересування на блокпостах, вони є законними і є обов'язковими для виконання будь-якими особами. Ну, в цьому плані у нас взаємодія налагоджена і з військовою комендатурою, і з військовою службою правопорядку, і з національною поліцією. Ми працюємо над вирішенням матеріально-побутових проблем особового складу. На сьогоднішній день фактично кожен боєць забезпечений літнім форменим одягом, добровольчі формування забезпечені паливно-мастильними матеріалами, вирішуються питання щодо оплати комунальних послуг не тільки, це мається на увазі в побуті, а за місцем дислокації підрозділів. Вирішено питання харчування під гідою Сумської міської ради, був створений з 26 лютого і працює по сьогоднішній день перший сумський гуманітарний штаб. Я дуже вдячний не тільки тим працівникам виконавчого комітету Сумської міської ради, які залучені до діяльності цього штабу, а і всім волонтерам за ту роботу, яку вони надають в допомозі забезпечення наших добровільчих формувань і військових підрозділів. Це, в першу чергу, вони забезпечують ці підрозділи харчуванням. Самоорганізація «Сумчан» – це те, що дозволило вистояти сумам у перші найскладніші дні російського нападу і не опинитись під чужою ворожою владою, говорять керівники добробатів. Навіть сьогодні в черзі люди, щоб взяти до рук зброю. Але потреба нині більша саме у забезпеченні кожного бійця добробату засобами бою і особистої безпеки. Всі пам'ятають кадри бою біля кадетського корпусу. Перший захват тихої ворожої вантажівки на Курську, яку я особисто приймав участь, який ми вже трьох полонених взяли у полон, яких ми допитували. Тому я вважаю, що Суми добровольці, на той момент не просто добровольці, міста Суми вигнали окупанта з міста, не дали йому зайти. Не було такої в Херсоні зараз на даний момент. Тому я дякую всім, хто сумчанам свідомо, які вийшли, дали опір рашистському окупанту. На той неділі ми в соцмережах об'явили набір людей до нашого добробату, кадровий ресурс потрібен був. За два дні ми назбирали, телефон був червоний, тому через два дні відмінили цей набір, з приводу того, що вже було людей достатньо, тому показує цим прикладом, що місто Суми, воно в партизанських краях було, воно таке осталось. Як сказав за мера пан Бондаренко, форму видали, паливом забезпечують. Одноразова кормежка, одноразова гарячий обід раз у день, плюс сухпаї, це вже до гуманітарних штабів ми, в принципі, отримуємо. З приводу озброєння, я скажу, що є чим зустріти рашистського окупанта, за це хай вони не переживають. Благодійникам дуже дякую, багато людей оказує допомогу, тепловізори, каремати, спальники. Це дуже добре, але все одно цього на даний момент недостатньо. Зараз ми проводили бойові вишки. Благодаря тепловізору можна спасти життя людей. Тобто на посту не повинен один тепловізор бути, хоча б мінімум два, тому що на різні боки треба дивитися. Тактична медицина. Хто щасливий у нас в нашому доброботі, є вже спеціаліст, який отримав сертифікат по натовським стандартам, який може вже навчати тепер особливий склад в цій справі. І сьогодні, на превелику радість, до нашого батальйону приїхала скора допомога. Довожу меру до відома, щоб мали на увазі і представники командирів всіх батальйонів, що не дай Бог, яка там надзвичайна ситуація, то у нас є автомобіль по облаштуванню фортифікаційних споруд. Ну, звісно, не вистачає матеріалів, блоків, арматури, таке, що потрібно для того, щоб добудувати ці споруди, щоб вже прикрити був і ззаді, і щоб тил був заприкритий, щоб можна було спокійно проводити свою роботу, скажімо так.
Тому ми звертаємося до всіх небайдужих містян, до підприємців, хто може допомогти з будівельними матеріалами. Перелік, якщо кому буде цікаво, то можна надати окремо. Від початку вторгнення в Сумах офіційно зареєстровані 9 добровольчих формувань. І перший з них під керівництвом Якова Вензика був зареєстрований 11 березня 2022 року. Військовий говорить, найбільша прикрість, що добровольці, самовіддано захищаючи свою державу, констатують факти нерівного ставлення до себе з боку держави, аніж до бійців з інших збройних формувань. У мене особисто, і я доношу це до своїх бійців, що, в принципі, претензій до міської влади нема. Ми забезпечені, як вже сказали, формою, харчуванням, обладнанням для, вірніше, матеріалами для обладнання блокпостів. І ми розуміємо, що перш за все треба обладнати ті, що біля кордону, потім вже ми це розуміємо, терпимо, чекаємо. І як тільки матеріали поступлять, ми зразу їх пускаємо в оборот. Хотілося б, щоб не тільки місцева влада нами піклувалась і звернула на нас увагу, а щоб і звернули увагу на нас ще й держава. В законі написано, що ми фінансуємось з державного бюджету, місцевих бюджетів, і інших джерел фінансування незаборонених законом. І дуже важко переконати бійця, який стоїть на блокпосту сутки, і стоїть, допустимо, там дві години копає. Рядом з ним стоїть поліцейський чи прикордонник, який просто стоїть і не копає. Він достояв дві години відпочиває. Но поліцейський отримує 70 тисяч. Наш доброволець отримує 6,5 тисяч, і вони рядом стоять. Ми піднімали це питання на брифінгу з головою обласної військової адміністрації і писали листи, щось вози нині там. А навіть елементарне питання. Кредитні канікули. Банк вимагає, щоб написано було військовослужбовець, а у нас не військовослужбовця. У них от є довідка дана Іванову, там військовослужбовцю, і не приймають довідки, і немає кредитних канікулів для наших бійців. І дуже, дуже багато таких от прикрих питань, які неузгоджені з завданнями, які ми виконуємо на рівні з військовослужбовцями територіальної оборони, на рівні з військовослужбовцями навіть більше, ніж національна поліція, але відношення до нас. І спасибі владі, хоч зараз по добровольчим посвідченням можемо їздити і в маршрутках безплатно. До речі, один ризикнув, вигнав, кстати. То перевірили на блокпосту так, що він тепер і 10-му закаже. Тому що нас вже це задіває. А взагалі, хочу сказати, що ми своє завдання виконуємо. Допустимо, на нашому блокпосту більше всіх гуманітарних цих коридорів пропускав, коли виїжджали, це там творилось. Ви прекрасно, якщо були, бачили, що там творилось. Коли на нас батарея САУ їхала, чи заблудила, чи, я не знаю, прийшлось їх лякати, вона розвернулася і втекла. Тобто ми не пустили в Суми. І точно так же на решту блокпостах. І ми своє завдання виконуємо. І я тоді, коли от батарея їхала, я одним оком подивився назад, всі стояли і ніхто не тікав. За винятком одного, хай буде це на його совісті, який запригнув свою машину і почав заводитися, а вона ще не заводиться, він вже в нас не служить. Командири говорять, попри все, бійці їх підрозділів твердо стоять на захисті ввірених рубежів оборони. Укріпляємось, навчаємо хлопців, виїжджаємо на стрельби, добудовуємо захисні споруди, допомагають Михайло Євгенійович, Олександр Ніколаєвич. Тобто всі проблемні питання вирішуємо. Одне хочу попрохати, щоб розглянули таке питання, щоб була змога доформувати деякі батальйони, на яких лягає кожен день нові завдання, щоб максимально це все погоджували.
з нами. В першу чергу, ще вдячний своїм хлопцям, які зі мною з 24-го до сьогоднішнього дня. Я дуже пишаюся їм і дуже бажаю, щоб вони всі дійшли до цього моменту, коли у нас буде перемога. Водночас, поряд з героїзмом і самовідданістю своїх побратимів, добровольці не розуміють так званої втоми від війни, яку демонструють деякі сумчани, та запитують, невже їм важче, ніж бійцям в окопах. Але я хотів би звернутися до наших громадян нашого міста, використовуючи нагоду. На жаль, останній час я бачу таке зі сторони, як ми живемо в двох різних світах. Перший світ – це війна, збройна агресія Російської Федерації, захисники, які, в тому числі з наших формувань, роблять все можливе, щоб захистити місто. А другий світ – це люди, які можуть випити, можуть в комендантський час роз'їжджати на автомобілях, можуть якось з претензією ставитись до наших хлопців на блокпостах. Мені якось не зрозуміло, чому люди вважають, що війна скінчилась. Чому ви вважаєте, що вам дозволено там використовувати, там випивати там спиртні напої, кататись по місту? Ну, от, будь ласка, люди, схаменіться, війна ще не скінчилась. Безпека і обороноздатність нашої держави – це робота кожного громадянина України, в даному випадку кожного жителя територіальної громади, і вона дуже важлива. І перші дні, насправді, дійсно, вони показали оцю роботу. Да? Було відчутно було від громадян України, Михайла Євгеновича, ми з перших днів були на зв'язку. Всі питання фактично вони вирішувались. Да? Воно зараз деякі питання трошки трансформуються, тому що законодавство, воно, на жаль, у нас не відпрацьовано таким чином, що в умовах військового стану ми керуємося законодавством, яке діє в мирний час. Це, да, це створює там багато різних проблем, але саме більше проблема – це коли люди не хочуть робити. Коли людина мотивована, завжди знайде вирішення будь-якої проблеми, і з усім можна там справитися. Перші дні було дуже такий емоційний підйом насправді, тому що дуже багато телефонів жителів громади телефонували і везли просто дуже багато чого. Хто що міг, там продукти везли, там ліки везли, ми навіть доходили до того, що ми їх, вони не зовсім нам були вже потрібні, але ми їх все одно приймали і складували, тому що це відчувався зворотній зв'язок від нашої громади, що вона нас підтримує. Да, воно, звісно, нам все ці пригодилися. Завдячуючи цьому, ми тут з вами зараз і знаходимося, що в нас зовсім інша ситуація, чи могла б тоді складатися. Тому дуже велика вдячність жителям нашої громади, хлопцям, тих, хто не байдужі були, просто приходили, той, який був ажіотаж, були патріотично налаштовані, які не байдужі були до нашої громади, які не хотіли, щоб у нас тут стояв ворог на наших там підступах. В цілому дуже вдячний і громаді, і жителям, і своїм побратимам, які пліч-о-пліч виконували серйозні бойові завдання. Чекаємо нашої великої перемоги, тоді вже відсвяткуємо. У посадовців є свої застереження. Зараз велику частку ресурсів міського бюджету громади спрямовуємо на оборону і допомагаємо відновлювати роботу підприємств. Водночас акцентують на обов'язковому збереженні робочих місць за тими сумчанами, що взяли до рук зброю і захищають місто, у тому числі і безпеку своїх роботодавців. Хотілося би більше можливостей для забезпечення наших добровольчих формувань, але ми проводили аналіз по іншим територіальним громадам, по великим містам. І на сьогоднішній день той стан і те забезпечення, яке є у наших добровольчих формувань, воно перебуває, напевно, серед добровольчих формувань держави на одному із якщо не найвищому, то на високому рівні. Хотів би звернутися до керівників підприємств, установ, організацій, всіх форм власності і застерегти їх від необдуманих дій щодо забезпечення збереження місця роботи за добровольцями. Чому? Тому що вони користуються абсолютно в цьому плані тими ж самими правами, що і військовослужбовці Збройних сил України. У нас такі вже прецеденти є, в ручному режимі фактично ці питання вирішені, але я б не хотів би, щоб ми зверталися до органів судової влади для вирішення цих питань. Міський голова підкреслює, навіть після української перемоги добровольчі формування залишаться діяти і стануть в Україні основою нової системи регіональної безпеки і оборони. Ситуація складна, і я ж вам сказав про те, що після перемоги, після закінчення війни добровольчі формування будуть у нас існувати. І порядок їх забезпечення, їх діяльності буде окремо вже додатком до закону нами запропонований.
Ми зараз в кінці трошки я скажу про ту ініціативу, яка на рівні вже добровольчих формувань України розглядається, тому що йде постійно, і сьогодні зранку ми повністю до обіду ми спілкувалися з добровольчими формуваннями інших областей, інших обласних центрів, які є, які створюються формування, які є пропозиції. Я думаю, що також будемо збиратися і, мабуть, давати свої пропозиції. І вони дуже такі лояльні і нормальні. Не так, що ми кажемо про те, що давайте фінансувати на рівні Збройних сил всіх. Ми кажемо сьогодні про тих людей, які, я от хлопцям з хлопцями в чому погоджуюсь, що у нас повинні бути на постійній основі бійці, які здійснюють свою військову роботу, і також ті, які готові в відповідний період, в відповідному місці з'явитися і виконати своє бойове завдання. Дійсно, таких людей, якщо ми кажемо зараз, не є ж секретом, що у нас більше 2206 у нас сьогодні бійців, але ми можемо чітко, мінімум на 2, а то може і на 3. Збільшити вдвічі або втричі збільшити цю цифру, коли цю кількість людей, яка візьме зброю і буде боронити своє місто. Мінімум це зброя повинна бути. І тут ми вже якби співпрацюємо з територіальною обороною, яка є одним із головних організаторів і координаторів, і контролерів, і керівників роботи наших добровольчих формувань. Вони забезпечують повністю бойове завдання, яке повинно виконуватися. Вони дають відповідні накази, тому що це повинна бути злагоджена робота. А поки що розповів про інженерні споруди, які з'явились на вулицях обласного центру, але призначення яких зрозуміле не всім містянам. Всі роботи, які зараз йдуть інженерні, по обороноздатності, по обороноспроможності, наращування цих робіт, ви побачите їх протягом ще місяця. Поки ми не завершимо все, що які завдання нас ставить сьогодні командувач ОТУ Суми. Тому що ми маємо чіткі накази, ми маємо їх чітко виконувати, і це стосується сьогодні органів місцевого самоврядування, це стосується сьогодні добровольчих формувань. Ми чітко працюємо по злагодженні з Збройними силами України. Те, що встановлюються зараз допоміжні, додаткові споруди, які встановлення яких направлено на підвищення обороноздатності, це також відповідні накази. І я всіх заспокою і скажу, що ви знаєте, по-іншому не буде, вони будуть встановлюватися, і це ще не все. Будуть ще відповідні споруди, відповідні інженерні, фортифікаційні споруди і захисні споруди встановлюються в нашому місті. Але не треба боятися цього хай боїться ворог. Ми це робимо згідно відповідних наказів. Чому саме такі? Це натівський зразок, це відповідно вони мають ціль, мету свого існування. Я не буду розголошувати, що буде навколо них відбуватися, хто буде нести там службу. Наша вимога, щоб рухався транспорт, вони таким чином були встановлені. До них ще будуть додаткові споруди, які будуть встановлені безпосередньо по відповідній команді. І також ми сьогодні працюємо над створенням смуг оборони навколо захисних споруд, навколо міста Суми. Мета нашої сьогодні прес-конференції – сказати про це, що ці роботи будуть відбуватися. Це не є секретом, тому що ви всі бачите ці будівельні роботи. І також наголосити на тому, що це створюється не на місяць. Я думаю, через місяць ми в першу чергу завершимо. Але це створюється на роки. І в подальшому ці захисні споруди будуть вдосконалюватися. Добровольчі формування будуть існувати, я думаю, на роки. Не на місяць, не на два, не на три, незалежно від нашої перемоги. Тому що після перемоги ми повинні тільки нарощувати ще нашу обороноздатність і забезпечувати спокій людей. І головне, щоб ворог розумів, що ніколи ніхто не проїде по вулиці Харківській, як вони це зробили 24 числа.